Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Містер Мон Маленькі Танки. І в цьому відео я хочу для вас все ж таки скласти перше враження на новий танчик ось такою, каже, велетенською, довгою гарматою, де цибарка уходить прямо за екран, як там десь щось димить, якщо чесно, не видно. Хоча, якщо придивитися, більше схоже, каже, на Ленку з другого під'їзду. От, схожість точно вимальовується. Ладненько, добренько. Почнемо все ж таки з того, що в нас з механік є подвійний постріл. Вибити її можна через контейнери. Дякую 5.45 за подарунок. На основний аккаунт я отримав 3 контейнери, з котрих ми і вибили. Вибили безпосередньо відкриваючи з ноги. В прямому та переносному сенсі. Хто ще не побачив, то шорт чекайте буде. Так, що по ПТшці? Що по ПТшці? Дивимось. Ага, 46 максимальна, 29 середня, ну нібито щось повинна їхати. До речі, корпус 200 мм, вона досить міцна, особливо якщо танчики мають погане пробиття. Я її бачу в прицілі, Калібан її ледь пробиває в НЛД. Тобто такі танчики, як Калібан, ще щось і мірки, точно будуть страждати. Також, як бачите, гарне тут середнє пробиття, 270 – це з одного пострілу, їх вилітає 2. Тому може 500-очка відриватися. Тобто міцна, стрьомна, якогось такого чи орка, чи гобліна нагадує. Ну, не знаю, якийсь урукхай з володаря перснів, щось таке, ух. Якщо дивилися, бачили трилогію володаря перснів, то я думаю, ви вже зрозуміли, про що йде мова. А для початку, шановні, не забувайте протискати свої смачні подобайла. Пишіть коментарі, чи будете вмазуватися, чи взагалі пробував, чи ні. Я купляв один контейнер, нічого не випало, але вже з подарункових, як казав Ливан, 5.45. Це тупо щасливчик, котрий, якщо щось дарує, то зазвичай все випадає. Тобто в нього легка рука на віддачу, на подачу і на подарунки. Ну що, чекаємо, коли кине в бій. Я ще не встиг про це нагадати, як бій все ж таки закинула. Трішечки опущу я собі мікрофона, щоб було трішечки зручніше. Ну вона монструозна, велика все ж таки ПТ-шка, велика. Влучити в неї легко, не влучити важко. Інше питання в тому полягає, що, ох, їхать, а що це? Так вона схожа на якусь квітку, знаєте, на якусь квітку, таку шипасту. Дійсно, схоже на якусь квітку. Блін, ну це точно, каже, Ленка з другого під'їзду, я тебе кажу. В неї теж квітка була спочатку, а потім щось пішло не так. Коли до неї почали всі підписники по КД ходить. Ну дивіться, хто коментарі пише, залишай. Ну я можу адресу Ленку залишити. Можу залишити адресу Ленки і дати вам її якраз адресу, щоб ви могли побачити, де там, що її другий під'їзд знаходиться. Добре, якщо без жартиків, зараз спробуємо закинуть. Та щось я ніфіга не встиг закинуть, бо щось воно не поїхало. Якась фігня. Так, це Лорейн намагається мені прокинуть. В неї нічого не виходить. Бачу, броня є. Але. Ух. Але я поки що не роздуплив, як на ній грати. Добре, перший постріл пішов. Ну, це такий, знаєте, Гелсінг, тільки великий, котрий у бабусі довгий час проводив. Слухайте, ну на відстань на велику, ну не летить взагалі. Оце мені не подобається. Я на Гелсінгу нормально закидую, а тут не можу. Не можу сказати, що гармата мені подобається. Що-що, а от стосовно гармати в мене тут великі питання. Чи зможу я так грати, щоб було круто? Та я не впевнений. Тим паче, ще це ПТ-шка, боже, та ну нафіг. Мені не подобається. Ігроладна складова не подобається. Я взагалі не пляшковод. І отакі пляшки, ну, мене бісять. Чесно, вони мене бісять, кумарять. Чогось мене вже горить від неї. Буду відвертим. Дійсно горить. Так, по броні крута. По броні питань нема. Та що воно сьогодні відхисає все? Але...
Все залежить від мапи. Тут дивіться, мапа та істешна, я поїхав істе напрямок давить. Із-за цього проблеми. Якщо б поїхав би в місто, то можливо б нікого не зустрів би і взагалі не накидав. Та я не можу сказати, що я тут гарно накидав, але тим не менше. Добрий постріл. Ну на таку відстань не летить. Серйозно, на таку відстань не летить. Ще щоб залітала, ну то треба, щоб пощастила. І хай сарай, якщо чесно, я не можу. 536. Ну майже двушку відкидали. Майже двушку відкидали. Ні, менше навіть. Ага. Мені здалося, що ми краще накидали, але виходить, що ні. Так, дивимося, що по катачці, дивимося, що по та... Їхать тут просто це барка, ну... Ну просто в екран не влазить, я не можу. Ну тут гармата, гриль просто відпочиває. Їхать, ну таку гармату втулили, я не знаю. Це просто капець. 38 тисяч чистими. 38 тисяч чистими. Ну лякає розміри гармату, серйозно. Я от починаю комплексувати. Я починаю відчувати якісь комплекси. Ну, навіщо робити таку довгу гармату? Чесно. Як мені їхати в другий бій, коли я починаю відчувати якісь комплекси? Напишіть в коментарях, чи ви відчули комплекс, коли гармата, каже, Soul Eater не вмістилася в екран? Я трішечки відчув. Хоча кому я звіжу? Зовсім не трішечки. Так, ну що, спробуємо поїхати або на напрямок важких танчиків, або ще кудись. Ні, поїхали одразу, тому що там на СТ напрямок, якщо я поїду, то буде щось страшне. Я вже зрозумів, що це такий, знаєте, Т-110Е3, котрий перекочував на 8 рівень, отримав гармату від Гелсінга, після того, як батька Гриль і матуся каже, я гаїсто, гарно провели час, і от народився Solo Eater. Якось так, народився Solo Eater. То про неї, каже, анекдот теж був. Каже, а як народився Т-34 Independence? Та от ми, каже, з твоєю матусею зачали під час Independence і назвали Т-34 Independence. А, зрозумів. Каже, а як оце Яга Єсто народилась? Та от ми з матусею навалили по чарсі, каже, по чарсі, по 100 грам по чарсі навалили і народилась, каже, Яга Єсто. І Плут, каже, підлітає Солітер і питає, мамцю, а як я, каже, оце з'явилась на світ? Каже, а ти взагалі порвата резинка, йди звідси. Та я хто знав? Перше, я не натискав, щоб екран мене відійшов назад приціл. Оце бісить цей прикол, буває, що ти натискаєш, а навіть руки, пальці убираю, а воно відпускає чомусь автоматично. Ну така фігня теж бісить. Бачите, броньований танчик цей. Броньований танчик, досить броньований. З вертухи кидаєш, все залітає. Нормально хочеш поцілити, нічого не летить. Микаєш голду, не пробиваєш. Ну теж класична схема. І хать. Ох уж ці розміри. Думаєш, ну зараз я. Влітаю, залітаю, та де там? Там скарпуха їде, якщо уїде, буде прикро. І скарпуха уїжджає. Т-28, чи мене чекають, чи ні? Ну хай же хтось інший їде. Хай хтось інший їде. Опа. Ну один раз броню пробили, на тому досить. На тому досить. Чи це імба? Ну, по броні точно імбова. По гарматі, ну особисто в мене є питання. Є в мене питання по гарматі. Зараз гарно залетіло. Але тим не менш, це не кожен бій, не завжди і не під кожну мапу. Все ж таки тут залежить все від мапи. А мапи як... Ой-ой-ой-ой-ой. Як бачите, тут не завжди якісь для важких танчиків або для ПТ створені. Там скарпулятор хоче отримати в обличчя, але не дає. Лінка у цьому сенсі набагато краще. Якщо вдруг хто не знав, то пишіть коментарі, я адресок, каже, залишу. Адресу залишу. Другий під'їзд, даю спойлер. А там далі не скажу. Там далі не скажу, щоб ви не завітали в гості. Чи варто кудись їхати вмазуватися? Та думаю, ні. Вже обличчя і так набили нормально, наколотили.
То їхати кудись мазуватися я не збираюсь. Так, ну поки два бої, треба обов'язково третій бій. Екшен Ікс вже уїхав, треба розумітися теж. Погнали. Проблема в тому, що щось Т-34 там стоїть і... Бачу, розвертається погано. ПТ-шка ця. Треба проджети спочатку збрити. А, все, проджети збрили? Файно. Залишилось тільки Екшен Ікс, все. Чи впаде він вниз, чи ні? Давай, падай. Падай, Екшен Ікс. Ну, впади ще. Ну, я тут в програшній ситуації, скажу чесно. Якщо я на нього вкачу, він мене забере. Якщо я його вкачу, він мене забере. Там їде Т-34, правильно, правильно. Погнали. Так, молодець. Не пробива. Ти диви. Пощастило. Да, не пробувають частенько. Солітра частенько не пробувають. Тобто стосовно броні, імба. Стосовно гармати, ну, в мене питання. Серйозно, в мене питання, воно вдаль не летить. Якщо поряд десь, то непогано пробиває. Тобто постійно тобі треба ближче під'їжджати на контакт якийсь, що для ПТ не завжди це корисно, враховуючи, що вона погано крутиться, як на мене особисто, суб'єктивну думку. Тобто це впливає все ж таки, кожен раз від мапи залежить. Кожен раз залежить від мапи. СТ-шна мапа. Боляче буде. В мене підгорає, коли це ти не можеш повертуть, тебе башта оця, ну просто жесть, серйозно. Горить капець. Але якщо більш-менш. Більш-менш коридорна мапа, якась міська, де місто, де можна укриття знайти, де будівлі є, де там від бортика якогось грати, де можна так гарно від башти та ще щось. Ну, понавигадувати, серйозно, понавигадувати і зробити речі бадабум. Тоді прикольно. Тоді прикольно. Ну, це в топік, як вона буде грати проти 9-х рівнів, це треба теж дивитися. Ну, єдине, не можу сказати, що прям я вау, там, накидав 3500, такого точно не було. Тобто, якщо б тут була, дивіться, гармата, котра одразу дає на 540, з таким КХД в 13 секунд, але вона одразу дає 540, отак чікс, і точно 540 дав, а не 262 за постріл, то було б цікавіше. Тобто, навіть якийсь скорп, то буде веселіше, сушка веселіша, як ПТ. Але там немає броні, то трішки різний клас техніки виходить. Точніше, клас та техніки однаковий, ПТ. Але солітер більше схожий на важкий танчик. На важкий танчик, більше схожий. О, збрили. Збрили тільки так. Я ж кажу, якщо міська мапа, якщо десь коридорна мапа, те, що треба. Заходить, залітає, як діду в школу. Тільки так. О, ще й танкує гарно. Та ти що? Це точку взяли, базу взяли, поїхали. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо. Так, Пантерич другий. Батько зараз приїде. Ну що ти починаєш оце? Ну, мій фраг був, не твій. Моє. Моє. Не чіпай. Так, добре, там півкоманди влітає. Бачу, бачу, бачу. Треба їх зупинити. Як? Що? Та хто знає? Опа! Та ну! Я тут головне балансував, намагався щось гарне зробити. І що? Правильно. Нічого. Об'єкт срався вже. Та я б теж срався, якщо таку фігню побачив би. Ха! Бачиш, я в поле заїхав, от про це і казав. І одразу відчуваю себе слабким місцем тут. Слабкою ланкою. Тому що вона і гірше крутиться. І їздить так собі. Опа, а він сам до мене їде. Їжачок, зупинись, похитнись, їжачок. Разом з нами посміхнись. Опа.
Зараз я її як зроблю боляче. Або вона мені. Теж може таке зробити. Що по клінчу? Цікаво. Якщо в клінчі, напевно ж тебе і не пробивають. Давай так, по-чесному. В клінчі, напевно, її ніхто не пробиє. Ну так просто. В клінчі, бачите, ніхто не пробиває. Ще б трішечки взяли б воїна. Ну, що я можу сказати? Розігралися, зрозуміли ПТ-шку. Імба. По факту імба. Чи варто в неї вмазуватись? Ну, якщо є можливість, то, напевно, варто. Напевно, варто. Якщо можливості нема, то один-два контейнера спробуйте, та й все. Тому що, якщо гра не дає, то вона не дає. Але я не можу про це, каже, сказати про Ленку. От там цікавіше, тому так. Не забувайте. Я вам адреску, каже, скину. Обов'язково. З мінусів. Башта тут припаяна, не крутиться. Повільна, якщо кудись виїжджаєш на воду або в поле. Міська карта імбує. Вдаль не летить. Не летить. Можуть легко вас заїхати, закрутить. Багато танкує. Накидать? Реально. Якось так. На цьому в мене все. Ідіть сюди, всіх обійму. Обійняв. Такий був танчик, такі перші враження. І побачимось. В прямому ефірі. Можливо.